Можу вам повідомити останні новини з Мінську. Я вніс і доручив членам нашої тристоронньої контактної групи від України негайно підписати з ОБСЄ із російською стороною, яка є учасником тристоронньої контактної групи, угоду, яка би гарантувала створення 30-кілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення. Відвести артилерію, яка залишилася, відвести танки, відвести міномети і, зробивши неможливим постійні обстріли, зробити все, щоб в Сєвєродонецьку, Рубіжному, Лисичанську, Попасній не було чути горкіт канонади. І вчора наше дипломатичне зусилля увінчалося успіхом. Вчора в Мінську пропозиція української сторони за наполяганням наших дипломатів і ОБСЄ була прийнята. І через декілька днів почеться відлік годин, з яких під контролем ОБСЄ будуть відведені все важке озброєння. Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що це буде реальний початок реального припинення вогню, реального відведення важкої техніки артилерії, звільнення заручників, які незаконно утримуються окупантами, і забезпечення ефективного контролю ОБСЄ над дотриманням цих угод. І далі це створить можливість економічної і політичної реінтеграції цих територій